Оглядаючи давні часи історії нашого народу, ми найчастіше згадуємо добу Київської Русі. Але це вже був завершальний етап формування ранньої державності. Які етноси населяли територію нинішньої України? Як господарювали? Як взаємодіяли? Потім вони вже в 9 столітті зільються в єдину державність на чолі з Києвом. А до цього от така була форма, де князь і військова дружина. Оце період воєнної демократії. Про це в новій програмі циклу «Уроки історії» розповість видатний український археолог, академік Національної академії наук Петро Петрович Толочко.